В ефірі телекомпанії «Круг новини». В студії Тетяна Сарнацька. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Мерія збирається провести благоустрій у парку Перемоги за 33 мільйони гривень. Виконувати роботи буде компанія депутата від «Довіряй ділам». Історичні будівлі в центрі Одеси чекають руйнування. Пам'ятник архітектури на вулиці Кузнечній, колишня лазня Ісаковича, може стати наступним. Кількість так званих провалів на схилах узбережжя стрімко зростає. Одеський краєзнавець та історик Олександр Бабіч вважає, що якщо не вжити невідкладних заходів у сфері охорони пам'ятник архітектури та паркових зон, вже через 5 років Одеса буде знищена остаточно. Кількість так званих провалів на схилах узбережжя стрімко зростає. Так, в минулі вихідні між 13-ю та 14-ю станціями Великого Фонтана з'явилися нові просідання і провали ґрунту. Одним з перших, хто виявив і опублікував нові порожнечі, став громадський активіст Руслан Балдижар. Сталося це в минулий вихідний після дощів. Взагалі, рух схилів – хвора тема для Одеси. Вирубування дерев, забудова схилів котеджами і зруйновані берегоукреплюючі споруди позначаються на стані обережжя. Суви, обвали, провали, промоїни – усе це можна порівняти з симптомами хвороби Одеського узбережжя. Хвороби, яку міська влада чомусь вирішила не лікувати, а швидше навпаки – приховати від городян. Нашій знімальній групі вдалося знайти цей провал. Тільки його встигли засипати сухою травою та соломою. Мабуть, щоб не було видно масштабу того, що сталося. Навіщо це робити, незрозуміло. Замість того, щоб досліджувати причини, глибини і якось запобігти подальшому руху схили, хтось просто закидає з гори порожнечі, щоб вони не так сильно кидалися в очі. Геологи говорять, що подібні провали можуть свідчити про те, що під ними утворилися промоїни у вопнякових товщах, через які вільно проходить вода. І під умовною небезпекою знаходяться дома, побудовані згори, і пляжі міста, і врешті-решт люди. Так наша доблесна мерія попередила про ситуацію на Золотому березі, де схил загрожує обваленням. А почалося все з маленької тріщини, яка за останні декілька років набула величезних розмірів. І ось тепер незрозуміла ситуація на схилах від 13 до 15 станції. І замість того, щоб капітально зайнятися порятунком берегу, наша міська влада просто латає дири будівельним сміттям, не замислюючись о можливих наслідках. Построїли наверху. От бачите, от там які котеджі? Ну, это правильно? Тут провалы, там вон яма, я вижу. Вон, не вот там, где-то яма есть, справа. По этой дороге, как идешь по склону, там не такая большая яма. Это все от постройки наверху. Почему застраивается побережье, почему вырубаются деревья? Думают только о себе, не думают о стране. Раз деревья вырубают, значит, оползни будут, это однозначно. Раз строятся... То же самое тяжесть, а у нас там катакомбы. Так что вот это все. Дело заманчивое, конечно, будет построиться и на всю жизнь будет обеспечить. Такого быть не должно, но оно есть. Видите, все время прижимают флажки, отдали. Видно твое и все. Хорошо, хоть еще подход к морю есть. А то есть уже и к морю уже не подойти. На Золотом берегу там вообще. Народное добро, а народное море подойти не можно. Один попередно, я построю. Ні, ще лапоть є, це треба вирватися. Так не должно быть. Мерія під керівництвом Геннадія Труханова успішно виконує план зі знищення Старої Одеси. Для цього достатньо не помічати плачевного стану пам'яток архітектури. Їх поступово руйнує час. На вулиці Кузнечній вже 116 років стоїть одна з найкрасивіших будівель Одеси. Як повідомляє напис на пам'ятній табличці, це колишня лазня Ісаковича. Потім її використовували в різних цілях, а тепер при нашому європейському мерові кинули на призволяще. Порожнє приміщення неминуче руйнується. В іншому місті інший мер, хоча в пам'ять про колишню лазню, вже давно намилив би шиї тим, хто відповідає за стан і збереження пам'ятника. Наші чиновники, очевидно, вже намилились кудись самі. Коли все, що можна продати, продадуть, вони рушать в ці країни, куди зараз переводять неправедно нажиті мільйони. А пам'ятник в доступному для огляду майбутньому може перетворитися на такі ж руїни, як масонський будинок або будинок, де жив Гоголь. Якщо міська влада Одеси байдуже до історичної спадщини і доводить до руйнування пам'ятки архітектури, чого можна чекати відношенні будинків, що не мають статусу пам'ятки? Їх жителям сподіватися нема на що.
Будинок номер 34 по вулиці Заславського відноситься до звичайного старого житлового фонду. На звання пам'ятника претендувати не може. Побудований він років 100 з гаком назад, а коли ремонтувався, напевно, вже навряд чи хтось пам'ятає. Не дивно, що метра півтора карниза якби раптом обвалилося. Шматки штукатурки двірник поквапився прибрати, але, судячи із залишків сміття, вони розлітилися по всьому тротуару – від стіни до проїжджої частини. Голови перехожих і машини на цей раз залишилися ціли. Карниз в різних місцях обвалювався і раніше. Департамент міського господарства дивиться на це абсолютно спокійно. І можна не сумніватися, якщо завтра під обвал потрапить людина, комунальні чиновники збережуть байдужий спокій. Забудова прибережної зони, знищення пам'яток, корупція і непрофесіоналізм серед чиновників, відстороненість Києва від даної ситуації та байдужість з боку більшості городян – все це призводить до того, що Одеса гине. Елементарна жадібність, тотальна корупція, залежність Труханова від різних бізнес-структур та політичних груп, відсутність професіоналізму чиновників – самі ці чинники відомий одеський історик та краєзнавець Олександр Бабіч вважає основними в тій ситуації, яка сьогодні склалася в нашому місті. І мова тут йде як про забудову рекреаційних земель, так і знищення пам'яток архітектури. На думку Олександра Бабіча, місто стрімко руйнується. І практично щодня ми з вами прощаємося з тою чи іншою пам'яткою. Про все це історик написав на своїй сторінці в Фейсбуці ті, яку назвав «Врятувати маму». Невозможность молчать, наблюдая, как быстро и стремительно уничтожается город. Мы стоим на улице Гоголя, совсем рядом с нами дом Гоголя, который вот как и накануне провалилась крыша дома Гоголя, и это вообще никак-то никто на это никак не среагировал, но забор покрасили, да. А тут же единовременно с этим у нас происходит события, связанные с очередным предварительным обсуждением уничтожения Дворца моряков, я этим словом буду называть тот проект, который нам предлагается, и как следствие уничтожения всего ансамбля Приморского бульвара, потому что больше он никогда не будет прежним. Ну и вот этот маленький, совсем маленький эпизод, когда люди берут и вырезают огромный кусок решетки, модерновой решетки начала 20 века в Сабанском переулке. То есть как-то там в течение 1-2 недель произошло несколько, ну там 3 вот события, и это заставило как-то всплакнуть, что ли, да, или вот прокричать. Олександр Бабич пропонує свої варіанти боротьби з тими, хто ненавидить та вбиває своє місто. Наприклад, він пропонує поширити листівки з наступним текстом: «Вибачте нас за таку Одесу, але нинішня міська влада ненавидить свій город» та портрет Труханова на тлі зруйнованих будівель. Я дійсно вважаю, що літ 5 и Одесса не останется больше. Исторический центр, пляжная зона и парковая зона будут уничтожены окончательно, потому что каждый из застройщиков и каждый из чиновников, которые визируют вот эти там проекты, они думают, что ну вот ладно, еще немножечко, да, ну подумаешь, вот этот старенький домик, ну подумаешь, вот эта вот лужайка там где-то между домами, ну поставим мы здесь очередного там 9-16-этажного моста. Нічого ж страшного. Крім того, Олександр Бабич пропонує створити ситуацію нерукоподуваємості депутатам міськ та облрад та чиновникам мерії, які голосують або не борються зі знищенням міста. У мене відчуття все-таки, що більша частина людей, які сьогодні управляють містом, вони временщики. Они не воспринимают Одессу как место, в котором они будут умирать, да, или то место, в котором будут жить их дети. Соответственно, для них Одесса – это сиюминутная дойная корова, которую можно задоить до смерти за ближайшую каденцию, и потом отсюда просто уехать навсегда, увезя отсюда там те активы, которые вот быстро схвачены были. Поэтому чем быстрее будут распродаваться, чем быстрее все будет реализовываться, тем лучше им. Байдужість, корупція та непрофесіоналізм серед чиновників – з усім цим дуже важко, але необхідно боротися. Во-первых, не молчать. Во-вторых, быть активными всем одесситам. Потому что я понимаю, что, ну, простите, там, жители поселка Таирова, жители поселка Котовского очень мало думают об историческом центре, к сожалению. Они покупаются на детскую площадку во дворе, на асфальтированный внутридворовой проезд, за гречку эту пресловутую, идут голосовать там за тех, кого вот они видят на бюллетенях, там какой-нибудь Голубов сейчас вылезет, да, или опять же снова Труханов. Ну, головой, наверное, думать и не быть равнодушными.
Як вихід з ситуації, історик пропонує мораторій на будь-яку забудову в історичному центрі паркової та приморської зони. Створення програми порятунку історичного центру. Заміна чиновників, які себе дискредитували. Строкову консервацію зруйнованих будівель, будинок Гоголя, Лібмана і так далі. Залучення іногородніх та іноземних реставраційних компаній для роботи в Одесі. Скасування первинних дозволів на знищення всіх пам'ятників архітектури. Створення професійної та незаангажованої консультативної ради. Створення міського реставраційного підприємства і нарешті усунення монополії на дорожньо-ремонтні роботи роздорстроєм всього 9 пунктів з порятунку мами. Але ось біда. У нинішньої міськвлади завдання абсолютно протилежне. Їй потрібно знищити та продати місто. І судячи з темпів, якими вбивається Одеса, вже через декілька років ці душевні виродки її доб'ють остаточно. У парку Перемоги знову проведуть благоустрій. Цього разу міською владою було оголошено тендер на проведення відповідних робіт і навіть визначено переможця. Їм стала компанія «Пікстрой», яка тепер буде займатися упорядкуванням території парку на суму більш ніж 33 мільйони гривень. Те, як упорядковують парк Перемоги, не писав тільки ледачі. Тільки місяць тому при осушенні ставків тут загинули безліч риби та черепах, які тут перебували. Пікстрой, яка відзначилася устроєм цього могильника, на цьому зупинятися не збирається, а буде і далі продовжувати вбивати парк своїми професійними в лапках діями. Тільки подивіться, що залишила після себе компанія. Зелена зона вся продавлена важкою технікою, яка, так би мовити, осушувала ставок. Нова плитка вже розбита та розкидана. Дроти від підсвічування, тільки що встановленого за рахунок громадського бюджету, валяється незаізольована. Не дай Бог, за нею схопиться дитина. Якісь купи землі завезені незрозуміли для чого. Загальному, здається, компанія «Пікстрой» навіть на цієї невеликої ділянці парку зробила все, щоб тепер її потрібно було приводити до ладу. Тут, во время роботи, я також бачив, що повторяються всі ті ж ошибки. Тоже по пешеходной вот этой плитке без подкладывания матов заезжает тяжелая техника, санизационные машины вот эти многотонные, которые, естественно, все продавливают и ломают. Для меня понятно, почему это происходит, потому что, во-первых, компания не является специалистом в подобных работах. Фахівцем можеш ти не бути, але близьким другом бути зобов'язаний. Загалом це все, що потрібно знати про компанію, яка знову виграла тендер на проведення робіт з благоустрою. Як пише видання «Корупціонер» в Україні, охочих позмагатися за 33 мільйони коштів платників податків, які взяли участь в торгах, виявилося троє. Один з них «Євродор» не допустили. Ще один учасник «Приморгруп» запропонував ціну, яка була на 4 мільйони менше пропозиції переможця. Втім, його відхилили. В результаті переможець залишився тільки один – «Пікстрой», засновниця якого, як пише видання, є депутат міськради від «Довіряй ділах» Марина Лозовенко. Сложно очень комментировать проведение тендеров, я имею в виду с точки зрения прозрачности, доступности и демократичности. То есть, по сути, эти все тендеры являются картельным сговором. И очень удивительно, что до сих пор по компании «Пикстрой» нет соответствующих выводов органов следствия. Як зазначає видання «Корупціонер» в Україні, цікавий факт. За даними громадської організації «Антикорупційний офіс», 66% торгів, проведених Одеською міськрадою, виграють фірми, пов'язані з партією «Довіряй справах». «Пікстрой», який входить до цього переліку, знаходиться в трійці найбільших гравців-переможців останніх 10 років, поряд з пов'язаними з Геннадієм Трухановим, «Роздорстроєм» та «Автостроєм». До речі, журналісти не раз доводили, що і «Пікстрой», і «Автострой» входять в групу компанії «Рост», тобто обслуговують інтереси міського голови та його найближчих соратників. Як відмічає «Корупціонер», більш того, всі три фірми вже фігурували в розслідуванні НАБУ з приводу розтрати коштів місцевого бюджету Одеси в особливо великих розмірах. Когда мы видим, что компания абсолютно халатна, безответственна и фактически с нарушением всех требований градостроительных, строительных норм и так далее проводит подобные работы, и мы видим результаты этих работ, то здесь, конечно, я все-таки склоняюсь к мысли, что это коррупционогенный фактор позволяет и заставляет Геннадия Леонидовича вот такое лоббирование осуществлять.
Як пише корупціонер в Україні, не секрет, що майже всі масштабні і часто не дуже ремонтно-будівельні роботи в Одесі проводяться представниками даної групи впливу. Тільки минулому році «Пікстрой» виграла тендерів на ремонтні роботи більш ніж на 70 мільйонів гривень. І традиційно головними замовниками робіт та послуг були управління дорожнього господарства та управління капітального будівництва Одеської міськради. Так що дивуватися тому, що одеська скарбниця схудне ще на 33 мільйони, а «Пікстрой» відповідно потовстіє, чого не зробить Геннадій Троханов для себе та вірних попличників. Співробітники Служби безпеки України затримали на хабарі старшого слідчого відділу розслідування злочинів у сфері транспорту одного із одеських райвідділів поліції. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Оперативники спецслужби задокументували факт вимагання майором поліції у місцевого жителя 5 тисяч доларів США за непритягнення до кримінальної відповідальності за скоєння дорожньо-транспортної пригоди. У разі несплати вказаної суми зловмисник погрожував перевести свідка в статус обвинуваченого, як посередника поліцейський залучив адвоката. Правоохоронці затримали обох зловмисників на одній з вулиць обласного центру під час отримання першої частини неправомірної вигоди у розмірі 1000 американських доларів. У рамках відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для встановлення можливої причетності інших осіб до протиправної діяльності. Операція з відкриття злочинних дій проводилася спільно з підрозділом внутрішньої безпеки поліції під процесуальним керівництвом військової прокуратури. Український боксер Василь Ломаченко встановив абсолютний рекорд. Він став першим в історії боксу, кому вдалося за 12 боїв на професійному рінзі завоювати титул чемпіона світу в трьох вагових категоріях. 12 травня Василь Ломаченко провів в Нью-Йорку бій з лідером вагової категорії до 61,2 кілограма чемпіоном за версією Всесвітньої боксерської асоціації венесуельцем Хорхе Лінаресом. У шостому раунді суперникові вдалося відправити українця в нокдаун, але в десятому наш боєць завдав кілька точних ударів в голову і печінку. Лінарес опустився на коліно і до закінчення відліку не зміг піднятися. Я рад, що це произошло так. Це опит, це практика. Називається так, не вмієш учитися на чужих ошибках, учимося на своїх ошибках. Хорошо, що так, хорошо, що встав, зібрався, ну і довів діло до кінця. Традиційно, огромне спасибо всій своїй команді, папі Андрію Борисовичу, Егісу Сесілію, Расу, всім своїм спарринг-партнерам, всім українцям, які смотрели, переживали. Да и вообще всем болельщикам, фанатам огромное спасибо. Спасибо друзьям, которые приехали поддержать. З 12 професійних боїв 30-річний Василь Ломаченко виграв 11, а єдина поразка була спірною і зафіксована при роздільному рішенні суддів. До перемоги над Лінаресом він двічі завойовував чемпіонський пояс Всесвітньої боксерської організації. Наш випуск новин добіть кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я вам бажаю тільки хороших новин. До зустрічі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 15 травня в Одесі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 11-13, вдень 20-22 градуси тепла.